брифінгів, і зараз будемо говорити про люстрацію щодо фактів сепаратизму серед освітян у Донецькій області. Ми з вами в Українському кризовому медіа-центрі багато говорили про люстрацію в сфері міліції в Луганській, Донецькій областях, сферу освіти ми поки що не чіпали. І зараз будемо говорити на цю не менш актуальну тему з Арсенієм Пушкаренком, громадським діячем і помічником народного депутата Андрія Павловського, фракція «Батьківщина», з Кареном Нікіфоровим, студентом Донецького національного університету, та Станчевським Олексієм, громадським активістом. Прошу, колеги. Дякую. Шановні журналісти, я перепрошую від імені Андрія Махавича, він сьогодні так вийшов запрошений в Службу безпеки України з приводу попереднього звернення, яке ми оприлюднили в минулий понеділок в кризовому центрі щодо також людей, які були співпрацювали з Донецькою Народною Республікою. Це, ви пам'ятаєте, ми озвучили дуже багато чиновників, підприємців, і зараз цей список з 15 осіб знаходиться в Службі безпеки України і проводяться відповідні слідчі дії. Сьогодні Андрій Махавич уповноважив зачитати список, який був підготовлений нами в ході нашої поїздки, роботи на Східній Україні, безпосередньо в Донецькій області, в звільнених, на звільнених містах, звільненій території. Значить, нещодавно Міністерство освіти видало відповідний лист, рекомендацію освітянам щодо звільнення і підстав для цього звільнення згідно законодавства тих освітян, які так чи інакше були залучені до сепаратистської діяльності, до підтримки Донецької Народної Республіки. Тому, власне, ми направляємо лист пану Квіту для того, щоб з фактами, з прізвищем, для того, щоб він міг реалізувати власну ж ініціативу, тому що напередодні Дня знань переважна більшість, там 99% цих освітян залишається на своїх місцях і от буквально через кілька днів знову будуть виховувати дітей, працювати з батьками, знову-таки спілкуватися зі своїми педагогічними колективами. Ви знаєте, як буквально на День Незалежності журналісти зняли дуже цікавий ролик, в якому школярі Слов'янська, які розфарбовували жовто-блакитну символіку у місто, розповіли, як їхні вчителі їм розповідали, що України не існує, ну і інші дуже такі образливі речі, і заперечення державності, що є кримінальною відповідальністю. Я вже мовчу, що ці люди мають бути звільнені. Але, на жаль, незважаючи на ці всі факти, ці люди залишаються на своїх місцях. Тому я зачитую звернення Андрія Павловського, міністра освіти і науки України Квіту Сергію Мироновичу. Відповідно до листа рекомендацій Міністерства освіти України про особливу відповідальність педагогічних та наукових педагогічних працівників 1/9-382 від 29.07.14 місцевим органам управління освітою, керівникам навчальних закладів. Шановний Сергій Миронович, звертаюся до вас як народний депутат з вимогою негайно вжити заходів, що передбачені чинним законодавством щодо освітян, які співпрацювали. Да, звертаюсь до вас як народний депутат України з вимогою негайно вжити заходів, що передбачені чинним законодавством щодо освітян, які співпрацювали з терористичною організацією Донецька Народна Республіка, були посібниками тероризму та сепаратизму, проповідували ідеї розколу територіальної цілісності та заперечували існування української держави у містах Донецьк та Слов'янськ Донецької області. Перелік освітян, які були учасниками та підтримували сепаратистську діяльність терористичної організації Донецька Народна Республіка. Мармазова Тетяна Іванівна, проректор Донецького національного університету, депутат Донецької міської ради від партії регіонів, міністр освіти ДНР, ніколи не приховував своїх проросійських поглядів, вела пропагандистську діяльність серед студентів. Також вела відповідно і сепаратистську, ніколи не приховувала своїх проросійських поглядів, вела пропагандистську сепаратистську діяльність серед студентів. Відкрито постійно виступає за федералізацію України. Черкашин Кирило Валерійович, доцент кафедри політології Донецького національного університету, депутат так званої Донецької Народної Республіки. Активно приймав участь у всіх заходах Донецької Народної Республіки у захопленні будівлі облдержадміністрації на мітингах. Неодноразово давав інтерв'ю на телебаченні ДНР, одним із засновників філіалу російського і зборського клубу в Донецьку.
Бунтовський Сергій Юрійович, доцент кафедри управління персоналом та економіки праці Донецького національного університету, один із лідерів партії «Руський блок». Пише статті та дає інтерв'ю, у яких заявляє, що в Україні йде громадянська війна, пропагандує ідеї так званої «Новоросії». Приймав участь у відкритті філіалу російського ізборського клубу в Донецьку з загуванням народного губернатора Павла Губарєва. Коновалов Андрій Григорович, старший викладач кафедри філософії Донецького національного університету, активний послідовник ідеї Новоросії, який пропагував студентам. Виступав в якості експерта у філіалі російського зборського клубу в Донецьку, давав коментарі про російському телебаченню щодо підписання України економічної частини асоціації з ЄС, де зазначав, що Харківська, Запорізька, Миколаївська, Дніпропетровська, на його думку, є областями Новоросії. Підуть шляхом Донецької та Луганської області, які вже саме визначилися. Посредніков Дмитро Володимирович, доцент кафедри політології Донецького національного університету, проводив збори православного клуба, пропагуючи ідеї російського самодержавця на історичному факультеті, пропагував серед студентів ідеї руського мира. Муза Дмитро Євгенович, завідувач кафедри філософії Донецького національного технічного університету, ідеолог ДНР в Донецьку, відомий своїм проросійським та відверто українофобними поглядами, які пропагував серед студентів. Один із засновників філіалу російського зборського клубу в Донецьку, давав інтерв'ю про російському телебаченню, в якому розповідав про допомогу ДНР, звинувачував президента України Петра Порошенка. Ольхін Артем Борисович, викладач історії ліцею міста Донецьк, наукова зірка Донбасу, аспірант кафедри історії України ДОНУ, координатор руху «Руський схід» в Донецьку, активний учасник заходів ДНР, неодноразово давав інтерв'ю на телебаченню ДНР, вів пропагандистську роботу. Зубарєв Олександр Вікторович, начальник міського відділу освіти міста Слов'янськ, активно співпрацював з ДНР, проводив спільні наради з сепаратистами для директорів шкіл, представляв Пономарьова як народного мера міста, розпорядженням якого треба виконувати. Активно висловлював проросійську позицію в соціальній мережі «Однокласники». Під час роботи керівником міського брав хабарі, зневажливо ставився до гідності вчителя. Загоруйко Вячеслав Іванович, вчитель правознавства школи номер 9 міста Слов'янськ, депутат міської ради від Компартії, приймав активну участь в діяльності ДНР в усіх сепаратистських заходах міста, агітував за ДНР. За його інформацією, погрози отримували люди проукраїнських поглядів. Тобто був фактично стукачем для ДНР. Мазанова Лідія Петрівна, методист навчально-методичного центру Слов'янська, українська мова та літературна, активно співпрацювала з російським телебаченням, давала інтерв'ю після обстрілу школи номер 13, звинувачуючи в цьому українську армію та розписуючи всі злочини Нацгвардії, підтримувала ДНР, пропагувала сепаратизм. Ставіна Людмила Миколаївна, методист навчально-методичного центру Слов'янська, початкова школа, заперечував наявність української державності, зневажливо ставився до української символіки, заявляв про те, що української держави не існує. Чернікова Ірина Володимирівна, методист навчально-методичного центру Слов'янська, історія, відкрита підтримка діяльності ДНР і відсутність почуття патріотизму. Ларіна Валентина Константинівна, вчитель школи номер 12 міста Слов'янськ, депутат Слов'янської міськради від Компартії. Активно співпрацювала з ДНР, приймала участь в мітингах, нарадах, вела активну пропагандистську діяльність серед учнів, їх батьків та населення. В березні на мітингу розривала прапор України, разом з Хмєлєвим збирала підписи під зверненням до Путіна. Бірченко Галина Володимирівна, вчитель фізичної культури школи номер 13 Слов'янська, голова профспілкового комітету школи, активно підтримує діяльність ДНР, участь в мітингах, агітації населення, пропаганди символіки ДНР, публічна образа колег за проукраїнську позицію. Фомінська Ольга Миколаївна, вчитель російської мови та літератури школи номер 13 Слов'янськ, вела пропагандистську діяльність ДНР та політики Путіна в соціальній мережі «Однокласники», організовував в них проросійські групи, виявляла агресивне ставлення до вчителів, учнів проукраїнських поглядів. Шалда Андрій Тарасович, вчитель інформатики школи номер 10 Слов'янськ, приймав активну участь в організації референдуму 11 травня, давав інтерв'ю як голова виборчої дільниці. У цьому переліку представлені працівники освіти та відповідні факти, які підтверджують їхню належність до терористичної та сепаратистської діяльності. Але, на жаль, ці громадяни продовжують займати свої посади у закладах освіти, отримуючи зарплатню з бюджету України та проповідуючи ідеї терористичного утворення Донецька Народна Республіка серед дітей, молоді, батьків та політичних колективів. Це неприпустимо, щоб далі ці люди продовжують займати свої місця у закладах освіти. Також у зв'язку з можливістю загрози здоров'ю та життю інформаторів, відповідно до пункту 5 статті 19 Закону України про статус народного депутата України, залишає за собою право не повідомляти про джерело інформації. Про результати розгляду звернення прошу поінформувати мене згідно чинного законодавства. Народний депутат Андрій Павловський. Сьогодні це звернення
направляємо до міністра освіти Сергія Квіта, і ми маємо сподівання, що відповідно до його ж рекомендацій, до його ініціативи, ці освітяни будуть звільнені. Звичайно, що є певні нюанси, ну от, наприклад, цей лист пана Квіта, він же ж направлений кому? Керівникам місцевих, управління освіти, керівникам там начальник закладів. Візьмемо от номер 8 звернення Андрія Михайловича, Зубарів, який відверто підтримував ДНР, представляв Пономарьова, директора шкіл, приймав участь в нарадах, є відео, ми зараз багато відео покажемо. Ну, як Зубарів з посади може дійсно сам себе змінити. Тому в цьому мешканці Слов'янська хочуть також допомогти і Квіту, і президенту, і прем'єр-міністру. Направлено вже підписи з вимогою, ми озвучили, що минулого разу було 700 підписів, зараз вже було зібрано кілька тисяч підписів і направлено воно до президента, прем'єра і керівника Нацагентства з питань державної служби, щоб ці всі чиновники були переатестовані і відповідно звільнені. Ну а ті, хто були дуже ярі прихильники ДНР, відповідно були притягнуті до кримінальної відповідальності. Тому я думаю, що звернення Андрія Павловського допоможуть в цьому нашим міністрам і профільним службам. Дякую. Дякую. Ми хочемо сказати, що це явище, воно зараз є системним, але ми намагаємося якось зарадити ситуацію, підтримати ініціативу нашого міністра освіти і надати йому ще докази цим депутатським зверненням про діяльність тих людей, які підтримували відкрито сепаратизм на Донбасі. І зараз це є звільнені місця, а люди далі продовжують займати свої посади. Вони не проходили переатестацію, вони будуть далі на своїх постах далі диктувати дітям, батьківським комітетам свою позицію відкрито. І ми вважаємо, що це є неправильно, що це є недопустимо. Ми не за те, щоб цих людей всіх пересаджати, ми за те, щоб пройшла відповідна перевірка міністерська, і вона, якщо виявить якісь прямі заклики, то було дано відповідне рішення по цим посадам. Ми хочемо сказати, що зараз ми презентуємо тих людей, які є найбільш яскравими, яких ми всі бачили на українських і російських телеканалах, а також які виступали активно на мітингах, демонстраціях на Донбасі, підтримуючи Донецьку, так звану Донецьку Народну Республіку. Хочу продемонструвати вам відео, які ми назбирали. Будь ласка, Помазанові. Где-то минут без 5, без 3 минут 12 произошел сильнейший взрыв. И мы увидели, что пылью все, в общем-то, все было в пыли. Конечно, все побежали в подвал. Мы находились в здании школы. Да. Вот, все выскочили, конечно, потому что мы понимаем, что это такое, и все побежали. Значит, деток завели в подвал, учителя были в подвале, персонал школы технически тоже был в подвале, и тот кабинет тоже был в подвале. Вот. Ну, занятия, наверное, уже закончились, потому что маленькие детки были. Вот. И... ну, в общем-то, начали прибегать родители, забирать детей. Ощущение просто страшное, понимаете? Просто страшное ощущение от того, что наша доблестная армия, которую мы платим налоги, на которую, она нас уничтожает просто-напросто. И наш президент, который должен охранять мирных жителей, он нас просто истребляет. Они почему-то думают, что мы здесь, славянские, все террористы. Дети плакали, конечно. Конечно, плакала. Плакала учительница, плакала ребенок маленький. Вот. Ну как маленький, у нас же это, ну, шестилеточки, они же маленькие еще. Некоторых сразу родители прибежали, начали забирать. Хотя, конечно, было опасно, но тем не менее они хватали своих детей. Потом уже некоторые родители с нами остались. Ну, це Мазанова Лідія Петрівна, вона діючий методист навчально-методичного центру міста Слов'янськ. Профіль у неї – українська мова та література. Ну, напевно, вона забула про свій профіль, про свої посадові обов'язки, про свою батьківщину і розказує про безчинства української армії, особисто Петра Порошенка, і нагадую знову ж таки, що вони платять податки. Ну, хочемо ще раз навести, що завдяки цій оплаті податків зараз місто Слов'янськ вже звільнено. І ця людина, на нашу думку, теж має бути звільнена. Далі, будь ласка, Загорюк. Ні. Ми в суботу на привокзальній площаді в 11 часов фракція Компартії проводять мітинг «Дружба». От я буду... Мітинг який? Мітинг «Дружба». Пожалуйста, всіх
и хотим передать петицию в Россию, президенту нашей той же самой, чтобы они тоже не слушали. Все, посмотрите, все обращаются, даже наши оппозиционеры, Личко. Почему все это произошло? Личко поехал вместе с Черняком, Германию, Мексику. Как только приехали, мы получили, значит, они там получили указин. Им можно обращаться. Почему мы молчим и не обращаемся? Ну, хочемо додати, що тут співпало дві проблеми. Тут не тільки викладач, а ще й діючий депутат від Комуністичної партії України в місті Слов'янське. Це, знову ж таки, вчитель правознавства, він досі викладає, і, знову ж таки, він прийде 1 вересня і буде розказувати про Новоросію дітям і про історію їхнього району, яку написали заново. І також ми бачили, як він відкрито агітує за мітинг дружби, тільки вдуматись ці слова, мітинг дружби, де будуть просити Путіна ввести війська. Ну, тобто, ну, видно, що окрім історії, він би міг викладати дітям ще й логіку. Можна? Сегодня ночью после 12 часов было боестолкновение в районе Андреевки, Машмета. Вот, ну, судя по всему, вокзал и Черевковка были задействованы. Ну, это полной информации на данный момент у меня нет. Вот, но то, что велся в течение получаса минимум минометный обстрел, это точно. Также были слышны выстрелы орудий. Ну, я думаю, через час у меня будет более детальная информация. Вот, о событиях. Ну, я думаю, все обошлось без потерь, дай Бог. Там раненые у нас были, там, ну, 3 человека. Ну, раненые в каком плане? Там перевернулась газелька, и ребята просто, ну, трошки там, синяков, шишек набили. Девушка не работает, да из-за чего? Будет сегодня налажена связь, или нам не ждать этого? Не знаю, мне еще не докладывали, что там потеряли. Она же работала в автоматическом режиме, вот. Если там шальной снаряд какой-то или патрон, или пуля залетела, что-то поломалось, оно, нас же ремонтировать не пускают. До сих пор остаются обесточенными несколько поселков, Андреевка, Третья Болбасовка, Александровка, без электричества. То есть все наши попытки каким-то образом отремонтировать этот кабель, вот, ни к чему не приводят. Бригада ремонтная, которая выезжает, значит, подвергается обстрелам. В общем. Как вы думаете, не пугают ли вот эти боевые действия жителей, которые сегодня собирались на референдум? Да вряд ли. Мы 9 мая показали, что у нас нормальный, здоровый боевой дух. Так что мы надеемся на то, что наши люди доблестно проголосуют сегодня за Донецкую Народную Республику. Слава Богу. Какую явку ожидаете? Ну, самую наибольшую. Вот поскольку мы задействовали и транспорт дополнительный на избирательных участках, то есть оказываем всемирную поддержку нашим людям. Так что я думаю, мы с честью справимся с референдумом. Слава Богу, у нас все будет хорошо. Все, спасибо за внимание. Избирательный участок номер, участок для референдума номер 141-199 готов принять первого желающего провести референдум и отдать свой голос, так как считает нужным. На участке заявлено 1610 избирателей, мы получили 1433 бюллетеня. Все, мы готовы начать, двери открываются, ждем первого посетителя. Субтитры создавал DimaTorzok.
Дякуємо. Ми просто хотіли спочатку продемонструвати, на якій дільниці голосував сам колишній мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов. І головою цієї дільниці був Шалда Андрій Тарасович, вчитель інформатики ЗОШ номер 10 міста Слов'янська. Теж досі діючий вчитель, який приймав активну участь в організації референдуму 11 травня, і ми бачимо, яка в нього була, напевно, активна позиція, якщо на цю дільницю прийшов тоді головна людина міста. Далі, будь ласка, Ларіна. Ну, тут хто був ніким, тот станет всім. Да. Тут без коментарів. Це Ларіна Валентина Костянтинівна, вчитель ЗОШ номер 12, депутат міської ради міста Слов'янськ від Компартії. 1 травня був проведений разом спільно з ДНР мітинг, на який вони показали своє дружнє ставлення, комуністична партія України до них. І знову ж таки, це досі діючий вчитель. Здравствуйте, мы приветствуем наших зрителей на первой программе Изборского клуба, которая выходит в видеоформате. Изборский клуб в Донецке у нас появился, вернее не в Донецке, а правильнее сказать было бы в Новороссии, да? Потому что он охватывает не только специалистов, которые родом из Донецка, но и специалистов, которые могут быть привлечены со всей территории Новороссии, которая, мы уверены, будет со временем разрастаться, которая не будет замыкаться только на ДНР и ЛНР. Так вот, Изборский клуб у нас был создан 14 июня, да? Да, текущего. Ну, от просто достатньо сказати, яку посаду займає ця людина, щоб ви зрозуміли весь трагізм ситуації. Це аспірант кафедри історії України Національного університету міста Донецька. Прошу, далі. Но Порошенко делает все возможное, чтобы в Новороссии, в лице Луганской и Донецкой, это как, по сути дела, начало, как мне представляется, движение. Это движение от Украины. Не в Украину, а от Украины. Потому что Юго-Восток – это промышленность. Подписанное соглашение, по сути дела, ставит крест на этой промышленности. Федерация не удовлетворяется после военных действий. Вот. Да, поводом для Донецкой и Луганской областей было, конечно, вопросы игнорирования естественных прав людей, проживающих на этих территориях. Для других областей Новороссии, Харьковская, Днепропетровская, Николаевская, такие, в общем-то, катализатором может быть подписанное соглашение. Ну, а це старший викладач кафедри філософії Донецького національного університету. Тобто ми бачимо, як тут він звертається відкрито через засоби масової інформації. Можемо уявити, який потік студентів проходить кожного навчального дня через нього. Прошу. Далі. Якщо Донбас, Крим – це території, явно тяготіючі к Росії, и дающие существенную часть экономических показателей Юго-Восток в целом, то, соответственно, особое положение этих регионов, реализация их интересов поставит в другие отношения, соответственно, и центральную, и западную Украину. То есть, когда у них не будет вот этого Юго-Востока, за счет которого они хотят реализовывать свою свободу и свой европейский выбор, так называемый, они запоют совершенно по-другому. Поэтому, мне кажется, проблему эту нужно решать по частям, вот как это здесь изложено. Даже отделение одного Донбасса, предположим, если сейчас не получается весь Юго-Восток, да, как такую широкий фронт открыть. Тем не менее, одна Донецкая область – это 25% экспортного потенциала, 20% промышленного производства всей Украины. То есть, без Донбасса, без Крыма Украина для Европы в существенной степени становится территорией, ну так скажем, потенциальным донором, который будет постоянно требовать для себя там, новых кредитов, объединения, становление Новороссии, хотя бы даже в виде пока независимого Донбасса, будет способствовать тому, что потенциально к нам будут
постоянно тяготеть и остальные территории Юго-Востока, потому что в оставшейся Украине какого-то развития экономического ожидать не стоит. Ну, ми бачимо, що ця молода людина успішна, є доцентом кафедри політології Донецького національного університету, і вважаємо, що такими темпами він скоро і доктора отримає політології, тому що активно показує свою позицію, яка є, ну, на наш погляд, є трохи абсурдною, і до політології немає ніякого відношення, на відміну від піару Кремля. І останнє відео, будь ласка. И Донецкая Народная Республика не менее жизнеспособна, чем Украина в 1991 году. Ну, тут у нас коротеньке відео, але насправді ця людина, Бунтовський Сергій Юрійович, це є доцент кафедри управління персоналом та економіки праці Донецького національного університету, є одним з лідерів партії «Руський блок». І ми можемо знайти ще багато згадувань про нього у різноманітних засобах масової інформації, причому його різноманітних статей, есеї на тему Новоросії і взагалі, можна сказати, відсутності української державності і приналежність українських територій до Російської Федерації. Ми хочемо ще раз наголосити на важливості проведення люстрації серед освітян у звільнених районах Донбасу, і вважаємо, що це допоможе нам виховувати школярів, виховувати студентів, ну, я не знаю сказати, не в іншому руслі, в правильному руслі, в адекватному руслі, і ми вважаємо, що цей крок є необхідним життєво для системи взагалі навчальних закладів на Донбасі. Дякую. Як то кажуть, краще один раз побачити, ніж сто раз почути. На жаль, усі наведені факти сепаратизму я бачив протягом трьох років, оскільки був студентом Донецького національного університету історичного факультету. Так би мовити, уся епопея з таким активним виступом наших викладачів почалася ще задовго до сьогоднішнього дня. Ще у травні, після так званого референдуму та побиття проукраїнських студентів 28 квітня, ініціативна група студентів, в яку я входив, звернулася зі зверненням до народного депутата Марії Васильівни Матіос з проханням надіслати депутатський запит до міністра і розібратися з ситуацією підтримки з боку, у тому числі керівництва університету, проректора Мармазової, про яку було сказано. І з того часу візити до Мармазової, як вона це називає, поговорити на чай, так би мовити, з подальшими погрозами про виключення з університету, стали постійними. На жаль, треба розвіяти міф про те, що вищі навчальні заклади і освітянські, і студентські кола підтримують Україну. Така підтримка близько 50%. І треба сказати, що ці 50% трохи темніють, коли отакі активні, значить, діячі терористичних організацій ДНР виходять на арену. Окрім вище зазначених прізвищ та відео, існує ціла плеяда університетських викладачів, які активно підтримують терористичні організації, погрожують студентам, але все це відбувається у, так би мовити, вигляді лекцій та при особистому спілкуванні. Наприклад, вислів того самого Кирила Черкашина до одного зі студентів: «Чому ти ще досі у нас не в підвалі?» От такі зустрічаються у нас доценти. Молоді вчені, яких я мав представляти, бо я був головою студентського наукового товариства історичного факультету, переважно, звичайно, підтримують Україну, але розумні наукові доводи просто губляться перед агресією, яка виявляється у тому числі з викладачів. І треба сказати щодо ситуації з переведенням. На жаль, зараз не існує законодавчого механізму переведення студентів з Донбасу, це велика проблема, в інші регіони. Але треба сказати, що кожного дня, принаймні з історичного факультету, студенти забирають 2-3 заяви. Це катастрофічно великий утік, так би мовити, кадрів і студентів. 2-3 заяви. Окрім того, звільняються завідувачі кафедри з історичного факультету, професори, і переїжджають до інших регіонів, ну, найчастіше, зокрема, до Києва. І тому, на мою думку, люстрація серед освітян – це першочергова справа, адже саме з їх слів учнівська та студентська молодь має змогу сприймати певний їхній світогляд та переймати його. Дякую.
Я прошу залишитись, колеги, для запитань-відповідей. Дуже-дуже дякую, що висвітлили цю тему. У нас насправді, ну, порядку, напевно, є ще десяток відео, які хлопці привезли і не показали, таких, ну, просто дурнуватих абсолютно, можуть собі дозволити це сказати, викладачів, які проводять абсолютно антиукраїнську, антидержавну політику в університетах Донеччини. Ці відео є в нас тут, тому... Якщо потрібно, будь ласка, ми вам задоволення їм надамо. І в мене таке питання, чому цей запит депутатський робиться тільки зараз? Чому його не було зроблено раніше, щоб Міністерство освіти вже відреагувало? Ми стоїмо на порозі нового навчального сезону, а ми бачимо, що тут, ну, я не знаю, в якому процентному відношенні, але дуже величезний відсоток викладачів, які мають всі шанси приступити до нового навчального сезону на своїх посадах. Ну, тут дякую вам за запитання. Більше стоїть питання, чому міністр освіти і голова комітету Верховної Ради Гриневич до сих пір не створили спеціальну комісію люстраційну, яка згідно чинного законодавства надає всі підстави, цим би займалися. Ми з ініціативи Андрія Павловського, громадські діячі, змогли це зробити на звільнених територіях, поїхати, поспілкуватися. Хоча щодо Зубарєва, то ви бачите, що 10, ну, наприклад, начальник управління освіти Слов'янська, 10 днів ми про нього говорили і тоді, і про деяких з кількох вчителів. Сьогодні ми просто ще це підкріпили у відео. Пройшло 10 днів, на жаль, ні Служба безпеки, ні інші служби, в тому числі міністерство, яке моніторить, які прізвища там ми говоримо, ну, не вживо ніяких заходів. Тобто ми стимулюємо сьогодні міністра і фактично в якійсь мірі робимо роботу міністерства і профільного комітету Верховної Ради, щоб ці люди були відсторонені і звільнені. Хоча ми вважаємо, що це має робити міністерство, і це відкриті факти. Тим більше дуже багато, от як наш колега перевелися з Донецького університету, і ці люди в Київ. І вони готові свідчити, але, на жаль, з ними ніхто не працює. Ну, тобто зараз депутатський запит подано, правильно? Так, да, сьогодні депутатське звернення. Звернення, так. Да. Звернення направляється. І ми сподіваємося, що коли Квіт повернеться з Варшави, він візьме його в роботу. І ці люди, всі, хто тут представлені, і докази по ним, і відео, ми все це надаємо. Є студенти, які готові давати свідчення. Вони будуть взяти до уваги. І по ним, відповідно ж, до листа самого Квіта, цьому листу буде місяць. Завтра, але поки що ми кроків не бачимо. Або хай міністр відзвітується, може вже робота якась робиться. Скажіть мені, будь ласка, ви ще згадували ще одне депутатське звернення до Марії Матіос. Це так? Я, так. Так, яка ситуація по ньому? Так, дякувати Марії Васильівні, насправді, це була, так би мовити, ініціатива ще в травні, коли все не було настільки катастрофічно. Наступного ж тижня Сергій Миронович видав наказ про тимчасове відсторонення. Але вже на той час Донецька область не контролювалася ані українськими військовими, ані українською владою, і вона й досі ходить, до речі, на роботу. От готується до нового навчального року. Ну, тобто, от ці прізвища, яких ви називали, вони ж не в одному вузі, так? Ну, концентрація певна є, а так, да, Донецький національний університет, і переважно це... Добре, а в інших крупних вузах Донеччини ви... Немає доказів просто. Тобто ці докази, вони надані студентами? Ну, переважно так, але щодо інших, я ж кажу, є ціла низка прізвищ з різних факультетів, з різних вишів, але це буде некоректно, звичайно. А де можна ознайомитися з цим списком, який ви щойно оприлюднили? Ну... Ми його журналістам, в принципі, відкрито тільки що роздали копії звернення. Так, але може на сайті чи на сторінці у Фейсбуці. Тобто... Я думаю, що Андрій Михайлович, як і попередній список, він викладе. І ми сподіваємося, я ж кажу, на реакцію. І щодо Дону, ну чому Дону? Тому що фактично він став ідеологічним майданчиком. Не секрет, що Мармазова протягом кількох років в Святогірську разом з Бузіною, разом з Корнієвим, з Табачником проводили політичні школи. Там же, знаєте, там пам'ятник зверху Артему, і от вони там внизу збиралися, і вони про Новоросію всі ці роки, ви розумієте, якщо міністр фактично в цьому приймав участь, попередньої освіти, якщо це все відбувалося, то Дону фактично це клоака сепаратизму на Донеччині. До речі, єдиний національний університет, який не носить чиє ім'я. Ви пам'ятаєте ініціативу дисидентів перейменувати Василя Стуса, ми тепер розуміємо, чому воно так і не було. І я все-таки... Є сподівання, що коли це все закінчиться і переможе українська армія, Дону з ініціативи студентів буде перейменований і стане ім'ям Василя Стуса носити. Скільки студентів там навчається?
кримські. На жаль, я не можу ці чіткої цифри назвати, тому не буду. Близько 35 тисяч. Так, да, да, він здається, другий да, на Донеччині по кількості. А колеги, є в нас запитання в залі? А, немає запитання. Дуже дякую вам, що прийшли. А є запитання Андрія Куликова, є запитання, прошу. Андрій Куликов, Громадське радіо. Наскільки ви радилися з юристами, коли укладали цей список? Зокрема, мене цікавить такий пункт звинувачення, як відсутність почуття патріотизму. Значить, з приводу депутатського звернення. Відповідно до закону України про статус народного депутата, народний депутат України може звертатися до органів влади, викладати там свою позицію, викладати інформацію, не розкривати джерела інформації, це об'єктивно, тому що щодня контррозвідка Служби безпеки України на звільнених територіях затримує диверсійні групи, тому цим людям до сих пір може загрожувати небезпека. З приводу відчуття патріотизму, ви знаєте, це було і попередньому нашому списку, який оприлюднився 10 днів тому особисто Андрієм Михайловичем. Я хочу сказати, що в цей список, ми тоді про це говорили, загалом, набагато більше, в ньому 42 прізвища. Але щодо людей, по яким ми маємо сумніви щодо їхньої участі активної в сепаратизмі, ми цих людей відкрито не оприлюднили, а закрито передали Службу безпеки. Наскільки юридичним є термін відсутність почуття патріотизму? Я вважаю, щоб на підставі цього людей усувати від роботи. Відсутність почуття патріотизму. Значить, в цьому списку, пане Андрію, в цьому списку виключно, дякую за запитання ще раз, в цьому списку виключно ті люди, які співпрацювали з Донецькою Народною Республікою. Ми вважаємо, що сьогодні в умовах війни і відкритої агресії з Росією, і Андрій Павловський це підписав, ми вважаємо, що це достатній доказ, тому що 1 вересня це все повториться. Ви двічі не відповіли на запитання, дякую. А дякую. Тоді запитання стисло нам. Скажіть, будь ласка, що таке Новоросія? Ну, давайте я краще передам колезі, який з ідеологами Новоросії всі ці роки вчився. Які території охоплювали Новоросію? Я краще передам колезі з Дону, який поряд з тими великими пропагандистами Новоросії вчився всі ці роки. Я думаю, що він краще це і фахово прокоментує. Насправді, дякую за запитання, шановний пане Андрію. Насправді, ну, Донецька область, і на це звертала увагу неодноразово пані Мармазова, ніколи не була такою гомогенною якоюсь спільнотою, в тому числі територіально, тому вся вона ніколи не входила до території Новоросії, а лише частина була поділена на певні повіти, східна частина повітів відходила до Великого війська Донського, але частина дійсно західна історично належала до новоросійського генерал-губернаторства. Але, ну, звичайно, що згадувати адміністративно-територіальний устрій цієї, як казав наш кобзар, тюрми народів Російської імперії, це безглуздо. Історично дійсно і термін Новоросія існував як новоросійське генерал-губернаторство, що об'єднувало три губернаторства в собі. Але це все, так би мовити, діла давно минувших днів. Є ще запитання в залу. Зараз я передам мікрофон. Анастасія Бабенко, «П'ятий канал». Ви назвали тут в цьому списку, в цьому переліку 16 тільки прізвищ, це, я так розумію, найвідоміше. А у вас є хоча б приблизна статистика, яка загальна кількість там по всій Донецькій області таких викладачів, шкіл, університетів? Дивіться, ми відпрацювали Слов'янськ, Краматорськ, там по ньому ми оприлюднили чиновників підприємств. Минулого разу Андрій Павловський це зробив. І взагалі, я ж кажу, наш список, налічує 42 прізвища. Ми їх всі не оприлюднювали, тому що, да, є серед наших доблесних журналістів, які, бачите, захищають фактично, да, там, методистів Слов'янська, які там бігали з ДНР. Щоб потім не було того, що ми там когось в чомусь звинувачуємо. Всі прізвища, які ми отримуємо з наших джерел, які Андрій Павловський отримує, його помічники, ми передаємо відповідно Службу безпеки, і вона з тими людьми проводить роботу, перевіряє ці факти. Якщо вони підтверджуються, згідно чинного законодавства, не підтверджується, ну, значить,
до цієї людини, від цієї людини, так розумію, питання знімається. Це вже до Служби безпеки. Ну, якщо це, ви бачите, яке це масове явище в східних регіонах. Якби це підтримувало 5-10% населення, то, очевидно, цього б не було. Чомусь цього немає у Полтавській області, чи немає це в Тернопільській області. Це є у Луганській, Донецькій областях. Значить, треба проводити серйозну люстрацію. І це не тільки стосується освітян. Ось. І ми вважаємо, Андрій Павловський вважає, в своєму зверненні це зазначено, він за ці слова відповідає, що відчуття патріотизму, це відсутності патріотизму, це достатньо вагомий момент в навчально-методичному центрі міста Слов'янська, із якого все і почалося. Там взагалі треба перелопатити всіх в Слов'янську, тому що звідти все почалося. А якісь вже перші результати перевірок Служби безпеки? Можете всі назватися? Кого назвати? Ваші прізвища і імена. Хто є? Представтеся ще раз, будь ласка. Арсеній Пушкаренко – громадський діяч, Олексій Станчевський – також громадський діяч, я помічник Павловського, тому замість Андрія Михайловича. Нікіфір Авкарен – студент ДОНУ, колишній, перевівся в Грінченко університет в Києві і очолює, поки що ще, очолює наукове товариство істориків ДОНУ. І там у вас була ще якась частина питання? Чи СБУ вже розпочали? Да, ну, дивіться, СБУ ще пройшло 10 днів, тобто Андрій Михайлович якраз тому і відсутній, що з ними зараз працює. Нам нададуть письмову відповідь. Я думаю, що Андрій Михайлович на своєму Фейсбуці, доступ є у всіх, відповідь Служби безпеки, якщо там не буде нічого державної таємниці, я думаю, що ми оприлюднимо по цим прізвищам. Дуже дякую. Я дуже сподіваюся, що Андрій Михайлович знайде час у своєму дуже завантаженому графіку прийти в Український кризовий медіа-центр і, власно, дати відповіді на багато запитань і прокоментувати звернення, яке ви зачитали. Дуже дякую, колеги. Брифінг закінчено. Дякуємо.